Бачу у всьому Бога. Тому що коли ти з Богом, ти його будеш бачити. Коли ти ходиш з Христом, ти завжди будеш і бачити, і відчувати того, хто йде з тобою. Адже ж ми відчуваємо, якщо ми йдемо з кимось, правда? ж? То я вам скажу. Євангелія дуже проста, дуже добра новина і дуже проста. І спасіння дано нам. Дуже просто. Настільки просто, що часто воно якби здоровому глузду. Не, не, здоровий глузд не може прийняти того, що спасіння приходить всього-навсього через віру. Да, Нам подобаються діла. Я вам хочу сказати, а Богові хіба не подобаються добрі діла? Вам подобаються добрі діла? Подобаються? і Богу подобаються добрі діла. І що ж? Чому ми не можемо спастися добрими ділами? Бо Євангелія проста. Ми спасаємося не ділами, а вірою. Бо так сказав Господь. То чи ми віримо в цьому? Чому маса християн не довіряє цьому слову? Чому вони далі і далі хочуть заслужити, як той корнилій? Є багато Корниліїв, чуєте багато. І часто Бог, дивлячись на їхні добрі діла, посилає кого? От таких, як ви, простих людей. Рибалок, перукарів, Хі -хі. хто там в нас ще є? Трамвайні, от на трамваї їздить людина, водіїв трамвая. Посилає кого? І ті, хто є лікарями, посилає простих людей. Домогосподарок тих, хто сьогодні бавить просто дітей і знаходиться в декреті. Він посилає, щоб ми принесли цю добру новину, цю просту Євангелію, яку Господь заповідав кому самим простим людям. Він не взяв цих первосвященників, він не взяв тих самих старших, будемо навчених, які, под... хто будемо казати, 10, хто 20, хто 30, хто 40, а хто, можливо, і став сам, чуєте? Сам став гамалеїлом, тобто тим самим таким вченим будемо казати релігійником тоді старого заповіту, який знав, тлумачив слово, який ніс слово добрі діла. Як вони як християни прагнуть їх робити, справді вони напрягаються інколи роблять через силу це за літо без любові, але щоб догодити Богові, і це теж здавалося добре. Да, Богові подобаються добрі діла. Йому йому подобається, що ви е, когось нагодували, що ви комусь дали гроші, можливо, комусь допомогли в лікарні, відвідали хворого. Йому це подобається. Но, но це не дає вам спасіння. Ось в чому, а спасіння зовсім просте. Богом придумане і дане нам. Це Бога, це Бога думка дати нам таке. Простоту в спасінні, корнилій робив добрі діла. Господь побачив це і Він післав людину. І Той, почувши про Христа розп'ятого, що? Прикликав його ім'я і спасся, покаявшись. Спасся він і його дім. Весь дім приймав участь в чому? В добрих ділах. Тому що вони бачили батька, який робив ці діла, який подавав милостиню, який допомагав людям. Я не знаю, що він там ще робив. Не все описано. Можна, можна розвивати якусь цю думку ну, на основі, звичайно, себе. Так кожен може сказати: О, я то робив, то робив. Напевно, і Корнилі це робив. Напевно, робив. Я не маю сумніву. Добрі діла є добрі діла. Але вони не спасають. І ми повинні говорити за цим столом, коли ми згадуємо про Ісуса. Це основа з основ, це сама велика проповідь наша це спомин про Господа нашого Ісуса Христа. Тому що ми стаємо Його свідками тоді. Це не просто тому, що ми згадуємо Ісус Христос, слава Ісусу Христу, слава навіки, Христос Воскрес, воїстину Воскрес, Христос народився, славімо Його. Це не те, ми згадуємо про Його смерть. Розумієте? Ось основа з основ. згадати про смерть Ісуса, тому що все приходить до нас як? Через Голговський Хрест. Воно не приходить просто так, Бог платить ціну. Яка ціна твоя? Віра? Звідки вона приходить? Від Христа. Це що? Це милість Божа, це благодать Господня. Якщо людина чує про Христа розпятого, її серце починає тремтіти, все рівно починає. Навіть самого великого релігійного, самого впертого противника істини, самого великого противника цього столу, коли говориш про Христа розп'ятого, Його що? Зачіпає це слово. Чому ти говориш в дусі, ти говориш в силі, ти говориш тому, що ти любиш, тому що ти живеш цим, ти живеш з Христом. Якщо ти не живеш з Христом, ти про нього і не можеш говорити так. Чому? Ти не маєш тої любові, ти не маєш звідки черпати, тої радості, тої. Того миру Євангелія дуже проста. Спасіння відбувається дуже просто. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде засучений.